це я був у шоці просто. Не мог повірити, що я став переможцем конкурсу. Написали, є загранпаспорт, говорю, є. Сказали написати номер телефона, з вами зв'яжуться. Зі мною зв'язалися, я їх сказали, що став победителем конкурсу. Хороших емоцій, позитивних емоцій. Хорошо віддохнути, провести час з командою, потренуватися. Я давно слідкую за ФК Кривбасом, хотів поїхати до Туреччини, зіграти, побусати з ними м'яча та зробити взагалі селфі. З такими гравцями, як Хобленко, Щедрий, та навіть за Салвишем. І покажемо, як вболівальники вміють грати у футбол. Кривбас сильний! Нормально в кадре смотришь? А курточка норм, плечо? Подожди, дай соберусь. Друзі, всім привіт на YouTube-каналі Кривбас. 7:30 ранку. Ми біля аеропорту в місті Анталія зустрічаємо наших вболівальників, які приїхали Кривбас он тур. А це, між іншим, більше ніж 30 людей, серед яких той самий щасливчик, переможець конкурсу від компанії Rudomine. Ходімо зустрічати. Друзі, ось і він, переможець конкурсу, він компанії Rudomine. В наступному розіграші розіграємо курточку зимову. Домовились? Да. Привіт, як долетів? Нормально, все хорошо. Твої перші враження, коли дізнався, що виграв безплатну путівку від компанії Rudomine? У шоці, не мог повірити, що виграв. Як батьки відреагували? Та ні, до сих пор не вірять мені, що я виграв. Це ти перший раз за кордоном чи вже бував? Да, перший раз. І ще й з Кривбасом, так? Да. Які плани, що будеш робити? Фотографуватися, знімати відео з хлопцями? Фотографуватися, знімати відео, тренуватися, якщо буде можливість. І брати автографи, так? Звісно. Я тебе вітаю, гарного відпочинку. Дякую.